Тож вітаю! Сьогодні ми протестуємо каву, зварену на фільтрі. Ту саму каву зваримо на еспресо кавоварці і ту саму каву зваримо на автоматичній кавомашині Melitta Barista. Все зараз посмакуємо, подивимося і розповім свої відчуття, а кава у нас Columbia Santa Monica від Барісти. Це для референсу, якщо вам цікаво, яка кава була тут. Тож, поїхали, починаємо. Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про каву на різних способах заварювання. Ця кава зроблена на автоматичній кавомашині Melitta Barista, на налаштуваннях американо, скажімо так. А тестувати ми будемо зараз каву Columbia Santa Monica на еспресо кавоварці і на фільтрі. І ми подивимося, як смакують різні способи заварювання. Одразу про кавомашину. Легкий відтінок цієї кави присутній, як то яблучко, що нам і обіцяє цей смак, і насправді вона дуже яблучна, ця кава. На автоматі ми отримаємо щось не дуже складне, легеньке, яблучко відчувається і, в принципі, можна в форматі американо випити цю чашечку залпом. Еспресо було б трохи міцніше. То наше головне запитання, наскільки різні способи заварювання змінять смак кави. Тож давайте, поїхали. Тепер ми біля нашої ріжкової кавомашинки Rocket Апартаменто. І на ній будемо зараз робити, щоб зробити смак кави цікавшим. І в цій каві головне кислинка все ж таки. Будемо використовувати сито з меншого діаметру на 46 мм з 58. Це дозволяє нам з кави зробити супер напій, супер смачний, за рахунок кислинки, звісно. Бо гірка кава, не буде вона фантастичною по відтінках просто. То ця кава від природи має цікаві кислинки і фруктові в цій каві це яблучко. Тож давайте ближче і дивимося. Тож, засипаємо зерна, що я вже зробив. В нашій кавомолці запускаємо її, вона зараз запуститься і будемо молоти. Використаємо, як завжди, шейкер. Це гарний пристрій, який і перемішає нам каву, і дозволить рівномірно засипати вершка, що дуже важливо для готування. По вазі будемо цілитись десь 16-18 грам. Це сито може цей невеликий об'єм приймати 17 грам. Це суперово. Якраз і не перепити каву, бо краще випити більше кави за день. Більше порцій, то з великою вагою сит. Це сито може 20 грам приймати. Це, звісно, воно може, але хочеться випити декілька чашок за день, 2-3 посмакувати. А якщо випити 20 одразу, то ви не дуже то посмакуєте. Тож, наша кава в нашому ситечку, заряджаємо купу приладдя, проливаємо небагато водички і будемо готувати. Водички проливати обов'язково, тому що група сама має великий об'єм металу, велику теплоємність. І коли вона перегрівається, вона це робить, то ви не дуже то отримаєте вірну температуру приготування. Так, є. Беремо камеру ближче. Ставимо чашечку. Даруємо ваги. І поїхали і готування, і час. Так, дивимося. Так. Нас цікавить і тиск, і те, як тече вода. Тиск у нас трохи менше 8 бар, це дуже гарно. Краще було б 7,5, вже як є. 23 секунди наш розрахунковий час. Звісно, можна більше, але 23 секунди на мій смак дозволяє кави нас здивувати фруктовими смаками. Еспресо кава. Що вам сказати, це зовсім інша історія. Тут оцей смак яблучка, він просто об'ємний. Тобто, якби до кави просто дали яблуко. І його можна отак потрошки невеличкими ковточками розсмаковувати і шукати легкі відтіночки, які з'являються з часом. Бо насправді не тільки яблуко. Вірніше, наразі відчуваю не просто яблуко, а, допустимо, різні варіації яблук. Тут і семеренка буде у вас, і фуджі буде. Тобто воно і кисленьке, і солоденьке, і, звісно, воно приправлено такою гірчинкою справжньої кави. Вона тут є.
І цю каву пити приємно, цікаво і дуже круто. Ну, автомат так не робить, просто технологічно, там інша ціль. Там ціль натиснути кнопочку, отримати каву. І, до речі, чому? Дуже велику роль відіграє кавомолка. Тут кавомолка окремий пристрій, досить великий, і сам по собі цей пристрій коштує 550 євро, ну моя в будь-якому випадку. Її завдання точно і швидко помолоти кавку. В автоматичній кавомашині не так. Давайте я вам покажу кавомолку з автоматичної кавомашини і, можливо, це підкаже. Ось очки наша кавомолка з автоматичної кавомашини. Давайте рядом. Оце з автоматичної кавомашини, а ото окремий вузол. Ось вони плюс-мінус рядом. От, і в чому запитання? Що в автоматичній кавомашині головна ціль зробити вам легкість помолу. Тобто ця кавомолка, якщо ви трохи не вгадали з помолом, це регулятор. В принципі, кава виходить досить нормально. І робочі режими, насправді, цієї кавомолки, кліків 5-7, скажімо так, максимум. Для різних ступенів налаштування і різних кав. На цій кавомолці це просто будуть космічні значення, якщо ми 5-7. Тут сектор оберту, скажімо так, третина одного оберту, а може і менше, дозволяє нам відрегулювати все. І варто сказати, що насправді в цій кавомолці дуже багато обертів. Тобто, якщо тут в нас оцей сектор працює, це десь, давайте так, трохи менше половини, а то й менше половини, третина обертів робочі, то на цій кавомолці це кільце можна крутити обертів, я не знаю, 5, певне, круглих. Тож із цих 5 обертів десь тільки третина одного оберту дозволяє нам розкривати всі смики. Наскільки ця кавомолка дозволяє зробити точні налаштування, і вона розрахована на це. А це дуже щось приблизне, там дуже мало того, що ці приблизні значення, ці жорнова, вони мають не ідеальну заточку, і в результаті сам техпроцес цих жорновів дає нам різні шматочки кави. То ми п'ємо теж не ідеальну каву з автоматичної кавомашини. От кавомолка – це, в принципі, вузол номер 1. Якщо ви собі намелите в кавомашину автоматичну з дорогої кавомолки каву, ви одразу відчуєте плюс по смаку. Нарешті будемо тестувати фільтра з тої самої кавки. Кавомолка у нас готова. Єдине, звісно, тут завжди питання температури. Я намагаюся навірити свого чайничка, хоч і з таким термометром, але дуже часто не вдається вгадати ту оптимальну температуру. Вона повинна бути 94 градуси. А дивіться, це постійно треба ловити очима. Тобто і менше складнувато, більше закипає вода. Ось такі в нас трабли. Так, 15 грам буде варити. Буде 15,6 тут. Це навіть на користь. Звісно, окрема кавомолка краще за вбудовану і, в принципі, краще за окрему електричну. Тому що тут вся ціна, а ця кавомолка коштує $200, по суті, вкладена в жорнова, в їх фіксацію внутрі корпуса і в сам корпус. То, допустим, тут жорнова, на мій огляд, коштують як мінімум $100, а може трохи більше, хай буде 120. От в той самий час, якщо ми беремо автоматичну кавомолку, там жорнова з заводу коштують менше. Конкретно, мені здається, десь 50 євро, $50, щось коло того. На ринку є пропозиції жорновів для цих кавомашин. Гарні жорнова для кавомолки окремої 64 мм діаметром коштують десь коло 200 євро. Я собі такі 100% колись придбаю, але ще не психанув. Так, то наразі фільтра продовжуємо робити. Тож вперед висипаємо нашу кавку, свіжу помелену. До речі, не дивлячись на те, що це обсмажка під еспресо, кава у нас виходить світленька, гарненька. То, як мінімум, це посмаження можна назвати омні, що воно вам підійде для будь-якого способу заварення. От що я полюбляю барісту, що вони більшість сортів, на мій смак, то з таким з акцентом у світлість, в кислинку.
Ну, кому, звісно, це не подобається, це можливо бути мінусом, але для мене це скоріш плюс. Ну, то, в принципі, маєте на увазі, що кава від баріста, вона зроблена з акцентом в фруктовість, кислинку, багатство смаку. Так, час іде, в нас передзмачування вже пройшло. І починається звичайний основний пролив. Так, є. 62 мл. І ця водичка в каві в нас пройде десь за час коло хвилинки. Може трохи менше. Давайте. Дивіться, є. Так, додаємо ще 40-50 мл. Доводячи об'єм до 100. Може 105. От 105 у нас. І потроху наш пролив іде далі. Давайте ближче. Тут цікаво. Можна цей рецепт повторювати, він дозволяє з кави розкривати багатство з фруктового смаку. Звісно, це на мій смак в кожного, і він індивідуальний. І ці рецепти, за що я полюбляю фільтра, вони індивідуальні. Тобто ви завжди можете собі якось змінити свій пролив, помолу змінити, прогріти собі вороночку максимально. Це теж додасть каві смаку і проварювання. Наразі у нас 190 мл на 2 хвилинах. І ми будемо шукати наш оптимальний об'єм, він трохи більше 200 мл. Це десь буде 230, мені здається, щось мені підказує. Десь в цей об'єм ми будемо цілитися. Отак, 233. Все, чекаємо, поки повністю залишиться пролив, завершиться. І будемо смакувати. В принципі, кава з еспресо, вона охолола і є, як референс, можна її спробувати. Щоб оцінити для себе, наскільки буде відмінний цей смак. Так, ну а наш пролив завершається, кавка потроху дотікає кінця. Час у нас оптимальний, 2:42:50. Об'єм оптимальний, то великі надії на цей сет, цей набір, цю каву, яку я зараз зварив. Тож тестуємо. От наша кавка. Що можна одразу додати? Ця кава має аромат. З еспресо він не такий. Все ж тиск, який витискає кавомашина будь-яка, що автоматична, що ріжкова, воно трохи змінює навіть аромат кави. Ковточок. Ух ти, як на диво. Ця кава має і міцність за рахунок того, що все ж це омні по смаженню. А смак став грушевим. Тобто з того, що якщо в еспресо в мене була надпотужна кислинка, можливо, звісно, це 23 секунди проварення так себе перевело, то тут багатий фруктовий смак, причому багатий на цих налаштуваннях, до речі, кислинка, вона не напрягає. Тобто в еспресо в тому вона їй було забагато, вона була основним акцентом. А тут ця кислинка підкреслена горчинкою, і це разом дає відчуття такої спілої груші. От як буває, якщо, в принципі, використовують не то посмаження. Це не завжди, це не погано, це дозволяє розкрити інший смак кави. Давайте я нагадаю собі смак з еспресо, хоч і охолоджений вже, все одно. Тут нічого не змінилось. Той самий смак яблука, причому тут з часом при охолодженні кислинка стала просто колосальною. По суті, це тепер зелене яблуко з легкою гірчинкою. Фільтр зовсім не такий. Мало того, фільтр хочеться весь цей об'єм, 240 мл, випити залпом. І крема, звісно, тут немає, бо і тиску немає при готуванні. Але чи треба то крема? Ні. Мені сам смак фільтра подобається. Він дуже цікавий, дуже прикольний і дуже несподіваний, як для кави. Тож, навіть якщо ми гарну каву використовуємо не того посмаження на іншому способі заварювання, ви все одно отримаєте смачну каву. Тільки трохи іншого.
іншого цікавого смаку. Тому, якщо у вас гарне зерна, ви можете його використовувати в турці, в гейзері, в автоматичній камашині, в ріжку, в фільтрі, і всюди воно буде різним. Але якщо, звісно, зерно було гарним і посмажене, не пересмажене. Ну, тобто посмаження, в принципі, нормально. Можна чуть темніше, ніж моє 100%. От. Але дуже темне просто буде спалено. Тобто всі ці фруктові смаки, щось солоденьке, воно буде просто знищене перепаленням. Тобто супертемну каву ми не беремо, а отаку світло-темного посмаження або такого середнього посмаження можна брати і смакувати на різних способах заварення. Тож так, дякую, до побачення.